Бачите, яка кастрюля, здорова нержавійка на 15 літрів. І там у мене варяться два міні-м'ясних петуха. От. Дві цибулини туди шмотальнула. Отак воно наварюється. Жирочок. Жирочок можна зібрати зараз, а можна як бульйон уже зляють. От жирок. І там м'ясо. Зараз, звісно, не буду там все ворочати, доставати, тому що буде рватися м'ясо. Води, звісно, багато, але я думаю, що він застине. Тому що там петух трьохгодичний і петух двохгодичний. Там лапки Оль є. Тому де ж їсти, потім я їх достану. Не хочу зараз шматувати. Звісно, бульйон у мене перекипів. Комфорки, газ, я ушла на хазяйство. Ну, як би казати, ну, по прозрачності, там в мене дивився підписчик або підписчиця по прозрачності. Побачимо, може це і буде прозрачніший. М'яско я трошки вимочила в воді, можливість времени було мені м'ясо повимачувати, а от варити правильно, мене цілий день не було в хаті, він сам варився. Я залетіла, подивилась і вилетіла, а сам студень сам тут варився, мої петухи варилися. Молодець, удалець, молодець. Ось такий він получився з цих петушків. Один двогодічний, один трьохгодічний. Один із них той, що був, що я показувала вам, як генерал. От. У мене холодець перекипів. Зрительниця писала, що, можливо, перекипів, тому що не прозрачний був. А тепер дивимося, дівчатки мої. Цей холодець перекипів і кипів. От, тому що я ушла на хазяйство. І бачимо, який він прозрачний. Значить, може бути, що? Може бути, да, як і перекипів. А може бути, що у воді не вимочила. Треба в нескольких водах його повимачувати, щоб кров була. Ну, хоча буває, як, смотря, як кипів, да, буває так, раз перекипів. От, а дивіться, він тепер у мене як мармеладка. Бачите, який прозрачний. Прозрачний, вилку видно? О, чесника набабахала. Капець. Капець чесника набабахала. Ха-ха-ха-ха-ха. І ярого, і зимнього. О, ядрений. Там, дивимося, бачите? Ну, прозрачний. Прозрачний. А чому той такий трошки був мутноватий? Ну, так само перекипів. Цей закипів, перекипів. Цей навіть довше у мене був, тому що кастрюля більша на 15 літрів. І варилась там два петуха. От. 5-літровий було би мало на юшку. А це. Ну, він більш прозрачноватий. Вимачувати треба петушка. Вимачувати. Чуть-чуть більше вимочить. Тобто один раз воду поміняти, другий, третій, четвертий, п'ятий. І все. Молодий петушок може не стоять стільки його вимачувати, смотря як був забой произведен. Да? Чи він зляканий, чи не зляканий. А петушок, який в пристарілому возрасті, то, звісно, треба повимачувати. Хороше. Жирок. Я зібрала, але не весь, трошки оставила, тому що зараз холодно, морозно, сира. Хочеться такого от наподобі, ну, понятно, гарячительну гарчичку. Гарячительну гарчичку, але хочеться і щось такого жирненького, да? Салка якогось, печерьовочка. А хто ж тобі, Лена, його привезе, те сало печерьове, як ти на базар не їздиш? Як ти не їздиш на базар, щоб купити там домашню свинінку? Та й що, їсиш вже домашню курятину. Лико. Там є і темне. Є і темне м'ясо. Ну, нормально вийшло. Так що, дівчатки мої, варіть холодець, а лучше вирощуйте домашню птичку. І будете кушати домашній вкусний холодець. Цей холодець, він зварився із петухов. Міні-м'ясний я палюю білохвосте. Одному петуху 2 года, вторий петух насищено красний 3 года. Відео знімаю уже сьогодні, 22 ноября 2023 року. І петухов міні-м'ясних палівих білохвостих немає. Тих дідуганів, які оплодотворяли і брєсів, і своїх міні-м'ясних курочок оплодотворяли. Все. Тепер ви тільки будете бачити вже з цього дня, з цього времени, будете бачити петушков міні-м'ясних палівих білохвостих. Цвіт одинаковий буде, але будуть без шпор. І будуть молоді петухи. От. Мені приємного апетиту. Хто кушає холодчик, навіть якщо ви кушаєте холодчик, вам теж приємного апетиту. Можете написати, що ви їсте холодчик.
если со свининки, да если там еще есть ножка, да есть хрящики, да есть ушки. Вкуснятина тоже, вкуснятина. Это у меня буряк, свекла. Сюда можно было бы хрону сейчас начать вукати. И с этим бурячком тут помидоры. Такие, наполовину є проквашені, а наполовину свіжий сок і свікла. А туди почав вукати хрона, і яка вкуснятина. Ой, як це все вкусно. Це просто такий кисло-сладкий вкус і зі свіклою. От, ну, якщо з хроном зробити, теж було б вкусно. Ребята, воно все таке вкусне, я вам чесно говорю. Холодець по-своєму, гарчиця по-своєму, а буряк по-своєму. Ну і хлібчик не забуваємося. Хлебчик свій домашній, сама пекла. Так що холодчик вам улибається. Ось такий красивий холодчик вам улибається. З вами була Хитрук Ірина, житель Южної частини України, заводчик, птицевод-перепіловод, курочки, міні-м'ясні паливи і білохвости. Ось така у нас вкуснятина, об'єденька. Об'єденька, обожаю таку об'єденьку. А з перепілов пробувала варити холодець, не застигає. Даже самих петухов, даже с племенных петухов не застигает. Ешь, Лена, холодец и грейся, потому что замерзла целый день на хозяйстве. Сейчас 2 часа дня. Видео вам там снимала, дивите. Не забывайте все за меня. Ну и кушать не забывайте. Вот такую вкуснятину, яку сами заготовили хозяечки в лето. Ага, все, всем пока.